Спробуємо звідси. Ось він, красень в шоломі. Перший пішов. Його друг вирішив використати дерево для захисту. Але не вдало. Третій також майже в тому ж місці висунувся. Дивно. Але задоволений. Три постріли, три трупи. Значно краща ефективність використання набоїв. Зурочив. Поквапився. Куля чи то пішла вище голови, чи то влучила в якусь перешкоду. Один набій бісу на рило. А от так краще. З рухомих тілей більше нікого не бачив. Тож час іти ближче.